повноцінне харчування теж додасть вам здоров'я. А щоб зберегти в продуктах максимум вітамінів, не слід їх переварювати та пересмажувати. Корисний баланс шукала дієтологіка. Термообробка – завжди компроміс між втратами і здобутками. І хоча сироїдіння – найефективніший спосіб зберегти максимум корисних речовин, ризик поплатитися за прагнення здоров'я хворобою кишечника медики не виключають. Термічна обробка дає безпечність з точки зору поступлення, наприклад, бактерій, глістів всіх, да, з цими сирими продуктами. Від щоденного жування твердих продуктів у більшості випадків деформуються щелепи, стверджують медики. Відтак зручніше і безпечніше вичавити сік. Должна быть соковыжималка, даже не соковыжималка, а пресс, сокодавилка. Потому что когда идет центрифуга, она молотит все, она разрушает биологические активные вещества. Але ж одним соком не наїсися, а термічно оброблені фрукти і овочі до всього ще й нормалізують мікрофлору кишечника. При смаженні корисні речовини перетворюються на онкоутворюючі канцерогени. Тож, увага! Найкраща температура для термообробки продуктів – 56 градусів. Це знали наші предки, русская или украинская печка, поставили в печку какую-то кашу вечером, утром доставили супервкусный продукт. Супервкусный почему? Потому что температура была небольшой, то есть окисление активных веществ было минимальным, а излечение из продукта было максимально эффективным. Справді, за меншої температури нагрівання ви згаєте дещо більше часу. Натомість у винагороду, окрім смаку, отримаєте максимальну користь від улюблених страв.